наші колеги з Центру протидії корупції мене запитують, чи не цікавить мене ідея взяти участь у фільмі в британському журналістському розслідуванні. І нам потрібно було бути, що називається, undercover reporters, тобто журналістами під прикриттям, обвішаними прихованими камерами. Великобританія – це країна, в якій, як показує в тому числі цей фільм, є брудні гроші. І їх там багато. І фінансова столиця світу, вона не дарма так називається, тому що це дуже заможна країна, не в останню чергу завдяки анонімним вливанням невідомого походження грошей за кордону. І величезна частка з цього потоку йде з країни СНД. І найбільша частка з країни СНД йде з Росії через це. Вони вирішили обрати саме цього героя, придумати йому таку легенду, що він все ж таки росіянин з Росії. Я вважаю, що результат дуже непоганий. І важливо відмітити, що в британському парламенті фактично в наступного дня після виходу вже було зареєстровано, це називається early day motion, це значить намір про проведення слухань за результатами цього розслідування. Мене здивувало, що насправді навіть для Бориса, умовно Бориса, не стояло питання якоїсь реакції російської влади. Тобто настільки природньо, що приходить член російського уряду, це настільки природньо видно для будь-якого там ріалтора у Лондоні, що це уряд там злодіїв, що це нормально, і всі відповідали, що ми розуміємо. Я просто намагався тепер перекласти на українські реалії. І для мене теж зрозуміло, щоб, наприклад, поява там українських міністрів, вона б супроводжувалась приблизно з такою ж реакцією.